22 роки за ґратами. Такий вирок по справі Надії Савченко виніс 22 березня російський суд. Попри остаточне рішення, тисячі небайдужих українців продовжують вимагати звільнити льотчицю. На її підтримку у Дніпропетровському парку імені Шевченка посадили яблуню – дерево надії. Поряд із яблунею розвісили на стрічці десятки паперових літаків. На їхніх крилах активісти залишили побажання для Надії. Вони сподіваються, що Савченко дізнається про цю акцію, адже зараз їй необхідна потужна підтримка співвітчизників. У нас такі символічні самолітики, як знак того, що Надія, вона ж льотчиця, тобто, відповідно, як би символізує нашу підтримку Надії в її діяльності. Дерево – символ довголіття, дерево – символ росту, ну, відповідно, дерево надежди, що ми всі все-таки дуже сподіваємося, вся країна, що надія наша вийде із суда под рукоплескание всей Украины, всего, побоюсь, мира.